втрата роботи, бажання працювати на себе та розпоряджатись своїм часом. Прагнення заробити грошей. Власну справу люди починають з різних причин. При цьому не всі знають, як закласти наріжний камінь успішно. А справа – на власний страх і ризик. І замість заробити можна остаточно все втратити. Підтримати початківців взялася держава. Центри зайнятості пропонують усім охочим необхідну інформацію, консультації та семінари. А також стартовий капітал у вигляді одноразової допомоги. Це їхні страхові внески, якщо вони були застрахованими особами, і вони могли б отримати цю допомогу по безробіттю протягом року, скажімо так, вони отримують один раз і мають певний невеликий такий, але стартовий капітал. Право на одержання даної допомоги мають безробітні, які досягли віку 18 років, ті, які зареєстровані в службі зайнятості, яким надано відповідно статус безробітного. Також однією з умов є відсутність підходящої роботи протягом місяця часу перебування в нас на обліку в статусі безробітного. Бізнес-ідею та заяву на отримання одноразової грошової допомоги розгляне спеціальна комісія з представників Центру зайнятості та місцевої влади. В разі позитивного рішення комісії безробітний має зареєструватися протягом 10 робочих днів в відділі державних реєстраторів фізичних осіб приватних підприємців та принести до нас копію довідки, верніше виписки з єдиного державного реєстру про те, що він є приватний підприємець. Після цього його знімають з обліку від такого, що не є безробітний, і на його рахунок перераховується залишок коштів, який він має отримати до кінця виплати допомоги по безробіттю. Суму допомоги визначають індивідуально, проте вона не може перевищувати 4 прожиткових мінімумів. А нині це трохи більше, ніж 4,5 тисячі гривень. Торік одноразову допомогу отримали 500 людей, цьогоріч вже 1,5 десятка. Власна справа – це робота для себе та інших. У центрах зайнятості охочих консультують і щодо оренди приміщень, найму працівників, банківських кредитів, а також податкового чи іншого законодавства. І зрештою все більше людей зважуються стати приватними підприємцями. 2001 року за допомогою фахівців центрів зайнятості власну справу почали майже 10 тисяч осіб. Спочатку цього року підприємницькою діяльністю зайнялось 87 безробітних. Люди займаються торговельною справою, надають інформаційні послуги, побутові послуги, послуги з транспортних перевезень, ветеринарні послуги, також займаються садівництвом, виноградарством, декоративним садівництвом, займаються художнім куванням, литтям чавуну, зеленим туризмом, тобто види діяльності дуже різні.